проти путча. И то, что вы в Жорожке являетесь именно старым прапором символа демократии. Підтримуйте студенту! Підтримуйте! Піднімайте! Україна стала незалежною державою або стає нею, а Рада за своїм складом залишилася прокомуністичною. Третій день іде вашого голодування. Ви ще не здались? Ні. А чому ви все ж таки вважаєте, що саме така крайня форма політичного протесту сьогодні можлива для того, щоб якось знайти певної міри консенсусу в нас? Ну, а яку ви бачите ще форму? Це гуманна форма. Ми жертвуємо собою, а не іншим. Комуністи, наприклад, жертвували народом для того, щоб домагатись своїй цілі. Ви ж знаєте, і голодів, і голод 33-х роках на Україні, і величезні жертви неоправдані під час війни Другої світової. Ми вимагаємо розпуску обласної зради і намічення проведення нових демократичних виборів до обласної ради на багатопартійній основі. Тільки виборці народу можуть керувати народом. Відставка Волощука, вирішення питання про керівництво облвиконкому. Треба, щоб люди порозуміли, що ми єдиної сім'ї, щоб ми не вадилися один з одним, а прийшли до єдиного порозуміння, що партократію вбрати. Чого вони іменно політикою займаються? Чого займаються? Якщо вони русини, я є русинка. Ну я не кажу, що я є русинка, бо то всі знають, що я русинка. Чого тим недобиткам комуністичним треба, от так, вибачте, так? І КГБшникам, і пучистам, от так. Так, основне вопрос тут є, політична обстановка в області. Дійсно, основа совєтства до путча, во время путча і після того. Треба рішати, як нам завтра жити, як підняти економіку, як людям щось дати. Партбілети побросали, ну і що? Сознання то їх не помінялося за три дні, за троє суток після ГКЧП. То же саме, звісно, вони повинні повністю уйти. А якщо народ і хоче ще раз вибори, пусть не бояться. Україно, ти для мене диво, та для тебе серце в душі тію, та для тебе мислю і творю. Замовчіть Америки, Росії, коли я говорю, слава Україна, так і є. А Україна не вмирає, а Україна так і є. Вибори першого президента України 1990 року засвідчили парадокс суспільного мислення. Український народ виявився не готовим іти у вільне плавання безпартійного багажу. Пізніше помилки перших демократів обійшлися рухові надто дорого – втратою лідера В'ячеслава Чорновола, офіційна смерть якого досі викликає сумніви. Це герой України. Він був у нас у Великому Раківці на заходах районних, які проводилися в нашому будинку культури. Він був тут у Віршавському районі. У Віршавському районі також побував народний депутат України після свого визволення із тюрми Степан Ілліч Хмара. Він також виступав у мене, ну, у нас у селі у Великому Раківці на мітингу 21 липня 90-го року. Тому такі результати є діаметрально протилежні. На референдумі 1 грудня ми проголосували майже 90% чи 80%. Так, у незалежній Україні, а за вибори президента ми обрали ідеолога комуністичної партії. Ну це нонсенс, так? Комуністична партія, яка боролася проти незалежної України все з свого дня заснування. Ми обираємо, голосуємо за незалежність, обираємо президентом колишнього комуніста, так? І з цього вся помилка вийшла. Не руха. Рух, що міг і не міг, він це робив, він це втілив. Такі помилки, такі те, що ми 23 роки ще у пошуках незалежності. В Прибалтиці було зовсім інше. В Прибалтиці створився на півтора роки швидше Народний фронт. Там комуністи не вели таку заядливу боротьбу зі своїм Народним фронтом. Там вони майже йшли разом. І ніхто не виступав проти незалежності, ніхто не виступав проти національних символів. І вони швидко розпрощалися зі своїм соціалістичним чи комуністичним минулим. А от після того відбулися дуже такі дивні речі. Радикальна частина, зокрема на чолі з В'ячеславом Чорноволом, поставили питання про необхідність розпуску Верховної Ради і обрання нової Верховної Ради на цьому національному підйомі,
на очищення від комуністичної номенклатури, а відповідно це тягнуло за собою зміну далі Ради міністрів і так далі. Тобто Україна могла провести дуже швидко, в умовах відсутності зовнішньої агресії, в тому числі і московської, бо Москва була зайнята своїми проблемами, і там до влади прийшов Єльцин. Але для цього треба було провести зміну політичної еліти в Україні. Частина опозиціонерів, на жаль, пішли за закликом Кравчука, що давайте разом будувати Україну. Це був перший поштовх до того, що фактично національно-патріотична опозиція у Верховній Раді, а відтак і в народ, і Народний рух України за Порепудову, він розколовся на прихильників тих, які виступали за негайну зміну політичної еліти і перевибори в Україні в 91-му році, і тих, які пішли на співпрацю фактично з комуністами, з комуністичною номенклатурою за розбудову, як кажуть, уже відновленої української держави. З проголошенням незалежності України партноменклатура зазнала поразки, однак змінивши ідеологічні прапори, залишилася у державного керма. В суспільстві замість люстрації відбувся цинічний грабунок народу. Вона зберегла в своїх руках всю повноту державної влади, всі матеріальні ресурси, якими вона далі розпорядилася. Вона обманула народ, вона обікрала народ, вона провела нечесну прихватизацію, в результаті якої всі ми з вами отримали бумажки, сертифікати, невідомо на що, а власниками основних стратегічних об'єктів, сировини, енергетичних об'єктів в Україні стали представники високих ешелонів комуністичної номенклатури. Це відсутність досвіду будь-якого політичного. От. Ми вважали тут на місцях, що там є визначні письменники, є політв'язні, які пройшли чурми, вони мають досвід. Виявилось, вони досвіду не мали. Вони, не хочучи цього, хизуючись символікою, там, що ми вже й мову. Ми компартію на 6 місяців заборонили, там були. Тоді я пригадую, що в 91-му році, це після ГКЧП було заборонено. Тобто не було розуміння, що міняти владу треба зі зміни системи. Багато партійних коштів перекочувало у ці спільні підприємства, а засновниками їх були якраз партійні бомжі. А тут у нас, скажімо, українсько-словацьке, українсько-мадярське підприємство, українсько-чеське, українсько-польське на кордоні. Тобто вони базу залишили і залишили кадри оті. От. У Русі була велика частина, десь третина прогресивних комуністів, отак кажімо. От. Це може було й добре, бо воно би так і не пройшло. Коли після проголошення незалежності України 24 серпня і проведенням референдуму 1 грудня 91-го року, вони собі в області задумали скористатися цим моментом і надумали проголосити тут чи то якусь автономію, чи то зону, чи то щось таке інше, то піднявся весь народний рух Закарпаття, і в тому числі Іршавська організація провадила туди своїх людей для пікетування обласної ради. Ми їх там тримали у пікетуванні цілих 5 днів, і вони нікуди звідти не могли вибратися, і поки не переїли і не перепили все, що в них там у підвалах було, доти вони там сиділи, а потім здалися. І ніяких автономій, ні зон проголошено не було. Там активну участь узяв наш, опять же, той самий Юрко Бісьмак. Він брав участь у числі голодувальників, які там голодували. Я із своєї школи після обіду туди на ніч відбував, щоб ранком знову прийти і бути на роботі, тому що райкомівці прилітали до мене на роботу і дивилися, чи я там, чи я в Ужгороді. Оце вони мене бачили в своїх записах в Ужгороді, а тут ранком приходять до школи, а я вже там. То вони потім ходили в місцеву бібліотеку, два райкомівці, інструктори, не називаю їхні імена, один із них іще живий. І вони цікавилися бібліотекарки, що ану, давайте нам каталог, покажіть, які книжки тут Василь Іванович читає. І вони, бідні чи сидінь по-закарпатськи, думали, що в тій бібліотеці є такі книжки, які я читаю, щоб очолювати народний рух України Іршавського району. Ну і те, що не відбувся цей судовий міжнародний процес, так як було над фашистами, над нацистами, оце наша сьогодні проблема. Ми, на жаль, ніяк не можемо відрізати ту радянську поповину. Якби ми тоді відрізали, ми якби тоді провели люстрацію, то сьогодні б у нас не було тих проблем.
Сьогодні в нас була демократична держава, ми були б членами Європейського Союзу, і ми були б членами НАТО. І наш добробут був би надзвичайно високий. Адже дивіться, це листівка в цій газеті, це те, що ми роздавали людям до референдуму. Німецький банк Deutsche Bank зробив аналіз кожної радянської республіки по тій чи іншій галузі, як вона готова до незалежності. То саме краще було готова. Це Україна. По тих чи інших галузях це було 9%, 10 балів, ну десь якісь мала 7. Росія мала 7-8. У встановленні демократичних процесів величезну роль відіграла студентська молодь, як в Києві, так і на місцях. Професор Михайло Теводар, тоді Ужгородського державного університету, в закарпатському аспекті відводить особливе місце позиції тодішнього ректора Володимира Сливки. Він підтримував молодіжний рух, переживав за студентів під час оголошеного голодування. То не робилося жодного політичного чи якогось такого адміністративного тиску на студентів і викладачів, які брали участь у рухівських організаціях і в боротьбі за незалежність України. Почалися студентські голодовки у Києві, оця на граніті. То перед обласною радою університет зібрав практично всі студенти університету, зібралися з мітингом на підтримку цього руху. Більшість моїх колег не брали участь у цьому руху. Але Сливка прийшов, сказав, тут студенти мої, я за них відповідаю. Правда, не виступав. Виступали громадські діячі, виступав я також, виступали цілий ряд інших, власне, поза межами університету, виступали студенти, виразили підтримку, оголосили підтримку через страйк, підтримку студентам, київським студентам. Так, у цьому відношенні Володимир Юрійович був послідовний. Це віддати йому треба належно. 20 століття – це була боротьба нашого краю за незалежну українську державу. Якщо ми візьмемо Хуський з'їзд 1919 року, Гуцульську республіку 1918 року, Карпатську Україну, то всі ці події були направлені на відродження української держави. І у як продовження цих подій, звичайно, стоїть відродження і створення народного руху Україну за перебудову. Це вдалося зосередити в одній організації тих людей, які ніколи б раніше не зустрілися і не почали боротьбу за державу. Це колишні члени партії, це націоналісти, які були в Українській гельсінській спілці, але всі вони об'єдналися для того, щоб будувати нову державу. Рух – це був одна з перших таких ластівок, це перша громадська організація, яка розпочала масштабну роботу по відродженню української держави. Без народного руху України не було б української держави. В боротьбі за незалежність передусім відроджувала історичну пам'ять про національно-визвольні змагання українців. В Віршаві, зокрема, було зведено пам'ятний хрест всім борцям за волю України, біля якого і нині молодому поколінню прищеплюють патріотичне виховання. Цей пам'ятний хрест січовим стрільцям, які полегли за волю України не тільки 38-39 року, але взагалі всім січовикам, які це ім'я носять, було встановлено народним рухом Віршавського району у 90-му році, щоб показати якусь єдність нашої землі, що оця земля – це курган, який насипаний, він насипаний із землі, яку привезено із Великого Раківця, яке в ті часи дало по списку 200 січовиків для Карпатської України. Якраз ми його встановлювали буквально в ніч перед самим відкриттям, тому що могли комуністи якісь там зробити пригоду з ним або ще яку-небудь провокацію. Рухівці перші у містах і селах Закарпаття відкривали імена січовиків, які полягли в боротьбі за Карпатську Україну в буремних 1938-39 роках. Виявили з місцевою громадою, де захоронені 4 січовики Карпатської України на чолі з Галасом Василем. Він уродженець села Лоза.
Народний рух району провів великий захід і великий хід відбувся у квітні 1990 року. І 38-39 року, коли організували січі по селах, то він очолював Білецьку залогу Карпатської січі і брав участь у боях по напрямку Загаття Білки. Коли відступали вже від тих мадярів 16 числа, то іршавські хлопці об'єдналися тут із білецькими, і вони потім з боями відступали назад уверх по Боржаві. І біля, як до Мстичева йти, там був великий бій, де їх було схоплено, цих чотирьох січовиків, Галаса, Бродія, Микитюка і Петраша, або Петраш. І їх було там чотирьох розстріляно. Потім люди таємно їх заховали, поховали на цьому кладовищі. І коли 90-го року от ми з народним рухом провели цей захід, то ми побачили, що тут навіть дата стоїть не 1900, ось можете звернути увагу на цю дату. 39. Не 39-й рік вони розстріляні, а люди для маскування написали 49-й рік, розумієте, щоб комуністи не звертали на то увагу. І в такий спосіб от збереглася ця могила чотирьох січовиків. Про Карпатську Січ можна багато розказувати, зокрема то, що Іршавська воєнна округа Карпатської Січі, вона стаціонарна, мала в Іршаві 28 січовиків, які очолював поручик Свобода. І вони брали участь у боях з мадярами, починаючи від Хмільника, від 15 березня і аж по 16 березня, вже біля села Мстичево, і потім в напрямку села Довге, наші січовики відступили через гору Переділ. От, і вже на Хуцький теперішній район. Нами ще в 90-му році було встановлено, що де була та залога Карпатської Січі в Іршаві, це сучасна вулиця Борканюка, і на ній ми ще тоді планували встановити пам'ятну дошку, але тоді нам не вдалося, зато ми її встановили в 12-му році в цьому будинку. Це такий тепер двохквартирний будинок. До Карпатської України був якийсь нотаріальний уряд чеський, Чехословацької республіки, а під час Карпатської України тут була залога, це гарнізон. Гарнізон Карпатської Січі. І, або, коротше, по-сучасному, це був штаб Іршавського гарнізону. Тут, у цьому будинку, наскільки нам відомо, постійно знаходилися 28 січовиків під командуванням поручика Свободи. Він десь був із тих галичан, які прийшли на Карпатську Україну допомагати нам відстоювати нашу незалежність перед мадярами. 20-те століття в історії закарпатських українців має багато трагічних сторінок, які тільки з часом стануть джерелом пізнання, але далеко не державним пріоритетом. Вже тоді, на початку 90-х, громадсько-політичні організації Народного руху України з'явилися перші кризові явища. Серед основних причин науковці називають аморфність організації, втрату віри у перспективу через формування партійності та відхід широкої коаліції мас значної частини людей. Було допущено зверху донизу рухом дуже багато помилок політичного характеру, оцінок. Перш за все, багато вважали, що основне – завоювати незалежність, незалежно від того, хто залишиться при владі. Практично приблизно те, що й зараз. Треба було провести люстрацію. Суспільство не було готове до цього. Може, зараз вже готове до ілюстрації. Тоді ні. Тоді у нас на Закарпатті, зокрема, про Чорновола, про всіх колишніх борців за незалежність говорили ніщо інакше, як говорили, як про зеків, як про бандитів, які були, сиділи в тюрмах, не казали за що. Інформації населення не мало. Ну, власне, тому рух лише місцями мав сильні місцеві організації. А більшість організацій були ситуативними, тобто міцної структури, організаційної структури рух не мав. Почалися лише створювати структури партійні вже, власне,
і спробую Чорновола створити, перетворити рух у партійну організацію. Я вважаю, що Народний рух України, як громадсько-політична коаліція або громадсько-політичне таке широке об'єднання, відіграв свою важливу історичну роль у період з 1989 року до початку 1992 року. Виконав свою історичну місію щодо відстоювання національних інтересів української нації, щодо формування свідомості українського народу, щодо підняття його національного духу, вплинув на те, що в Верховній Раді в критичній ситуації було кому протистояти спробі зробити антиконституційний переворот під час ГКЧП, відіграв свою колосальну роль у питанні, коли вирішилося прийняття дуже важливого законопроекту, про який забувають усі, це декларація про державний суверенітет, яка передувала акту про відродження української державності, і де вже були закладені основи фактичної української державності. Всі ми про це мріяли, будемо говорити, багато хто боровся, навіть і не мріяв про це. Та мені батько колись говорив, що сина, лишися цієї роботи, бо там, де чобіт москаля ступив, то ще ніколи не відійшов. Я казав, не переживай, все буде, Україна буде. І Україна стала, це основне завдання нашого руху. І взагалі рух – це є провісник незалежності держави. Якби не було руху, не було б і незалежної держави. Сьогодні був би Радянський Союз там, з людським чи з незлюдським обличчям. І рух – це був тою потугою, яке рухало все суспільство. Тому основне завдання ми виконали. Але друге завдання – це побудова дійсно української держави, демократичної держави, держави для людей. Нам не вдалося зробити, і на це є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Якщо робити навіть аналогію, якщо ми робимо аналогію з теперішніми часом, це дійсно, вже скажімо так, четверть століття пройшла, виросло одне нове покоління. І якщо тоді це старше покоління, воно це, то тепер уже, скажімо, що помаранчева революція, що нинішні події, яскраво видно, що все-таки плоди народного руху, вони, їх видно, і все-таки нова нація, вона вже на сьогоднішній день показує, що вона не хоче жити ні застарілим, ні перестарілим, ні комуністичними якимись застарілими принципами, а вона хоче нормального, самодостатнього життя. Це є розумна молодь. У нас дуже багато розумної молоді. Народний рух України поніс неоціненний вклад у боротьбу з тоталітарним режимом, регіональним сепаратизмом, за демократію і становлення громадянського суспільства. Через чверть століття долати наслідки допущених помилок доводиться нам, сучасникам. Ми з вами сьогодні засмучені війною і тим, що замість того, щоб робити крок поступ до євроінтеграції, робити крок до оновлення наших кадрів, до очищення українськими майданами, через які ми все-таки пройшли, при тому пройшли шляхом втрат людських життів. Ми зараз опинились в тій ситуації, до якої ми не були готові, і ми не вірили в те, що таке може статись. Але наша помилка знову-таки, вона криється в 91-му році. І поясню вам чому. Нікуди система комуністично-радянська своєю номенклатурою не дівалась. Вона затаїлась. Вона виждала свого часу. Всі центри були зосереджені в Москві. Накопичувалися ресурси. І те, що я бачу сьогодні з боку політичної діяльності Російської Федерації проти України, я бачу не те, що хтось бореться за якісь інтереси чи права російськомовних, чи хтось там бореться з фашизмом чи ще щось. Ні. Я бачу те, що через Москву зараз відбувається чергова і, може, вже остання, як і для України, так і для Російської Федерації. Спроба старої комуністично-кадебійської номенклатури реанімувати колишній Радянський Союз у якійсь новій формі, назвавши його якоюсь непонятним союзом, і реанімувати все-таки панування тої тоталітарної системи, яку вони втратили. Просто треба зрозуміти, ці кадри перебувають при владі.
І вони зараз мають надзвичайно великі державні, військові, матеріальні ресурси. А щоб ви десь, можливо, задумались над моїми словами, то я вам і телеглядачам раджу просто відкрити сайт Ради Федерації Російської Думи і подивіться список осіб тим, яким за 60, за 70 по прізвищах, а потім прочитайте їхні біографії. І ви побачите, що цей список складається практично з верхівки керівництва колишнього Радянського Союзу і Комуністичної партії Радянського Союзу. То невже ви думаєте, що ці люди, які втратили все, раді чого вони жили, і їхні погляди завжди були ординсько-імперські і комуністичні, вони змінились? Ні, вони не змінились. Нині вони просто, не називаючи себе офіційно комуністами, проводять ту саму ідеологію, яку вони проводили все своє свідоме життя. Союзником є антидержавні дії з боку певних керівників угорського товариства, котрі вимагають ревізії. Але стимулюється це все із-за кордону. І угорський цей рух, і в тому числі політичне русинство в Закарпатті. Це чітко зараз доведено агентурою. Передусім з Росії, також деяких інших держав. Настільки тепер дійсно видно, що вже багато, от я кажу, і молоде, і моє покоління, і старше покоління. Ми всі знову дійшли до того, що найголовніше, найосновна цінність – це мир, це добробут, це щастя. І видно любов до ближнього. Тут вже можемо дійти і до біблійних цих простих істин, про які ми дуже часто, на жаль, забуваємо. І не доведи, Господи, увійти нам знову в ріку з чужими берегами. Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день? Коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще от Байдена м'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас говорить. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаємо про те, чи списати усе на буття, котре нашу свідомість узяти змогло так на Бога, що солодшим од меду нам видався чад забуття. Рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то українці ми з вами чи як? Чи в моголах і умерти судилося нам ще от Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що знідив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова, добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серцем у свічка спливає,
коли бачу, як щиро себе зневажають країнці. І тоді в мені ниє крамоле осколок тупий. Мене думка одна обсідає і душить на славу. Ради кого Шевченко війти було в Орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотліє дотла українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря, ми й досі спокійно себе почуваєм хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Україна. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами вкрай.